Країна вкотре пропонує звільнити заручників та полонених, яких утримують в тюрмах ОРДЛО та Росії. В обмін наша держава готова передати осіб, у звільненні яких може бути зацікавлений агресор. Формули можливого обміну оприлюднила Ірина Геращенко, уповноважений президента з питань мирного врегулювання на Донбасі та представник України на переговорах у Мінську. Та поки Росія не погоджується. Мабуть, уже найближчі дні побачимо, чи вийде здійснити обмін до Різдва. А от скільки всього українців перебуває у заручниках в ОРДЛО та чому звільнення постійно зривається? Дивіться у нашому матеріалі. Ось цей старенький УАЗик Олег не проміняє навіть на розкішну іномарку, бо подарована волонтерами машина пройшла з ним усе пекельне літо 14-го. На відміну від господаря, вирвалася з Іловайського котла і дочекалася Олега з полону. Я приїхав в Київ. Там його чуть-чуть підділили, тепер вона бореться з браконьєрами. Олег працює старшим інспектором Кременчуцького рибоохоронного патруля. В роботі він шукає розраду і намагається не згадувати, та не вдається. До рук російських вояків Олег та ще 140 його побратимів потрапили у серпні 14-го під селом Червоносільське. Потім наших бійців передали головорізам Мотороли. Ось на цьому відео бойовики всупереч міжнародним нормам перед камерою допитують наших військовополонених. Олег на задньому плані праворуч. Не могу понять, откуда у них была информация, наши полностью все паспортные данные, фамилия, имя, отчество, где проживаешь, мобильные телефоны. Його намагалися зламати і фізично, і морально. Влаштовували тортури, погрожували розстрілами і виганяли на будівельні роботи в окупованому Іловайську. По ночам вони приходили випивши, строїли нас, розпрашували, хто на Майдані був, хто откуда родом. Поставили вони пулеметний розчет, сказали, що якщо Україна хтось рипнеться к дверям, починаємо стріляти без предупреждення. Олегу неймовірно пощастило. Він був у полоні лише 4 місяці і потім потрапив у списки обміну. Останнього його побратима бойовики повернули всередині 15-го. Зараз Олег уважно стежить за долею всіх наших бранців. Жити в розпачі, невідомості та постійному очікуванні. На сьогоднішній день це в нас майже 4 роки, 1404 дня. Це пекло, в якому живе сім'я полоненого Сергія Глондаря. Його дружина Катерина із Кропивницького, попри все, не втрачає надії побачити чоловіка вдома. Сергій – кадровий військовий, пішов на війну від самого початку. У лютому 15-го був в колоні українських військових, які виходили з Дебальцева. Тоді колону розстріляли, броньовану техніку спалили і багатьох взяли в полон. Серед них і Сергія Глондаря. Останнє він виходив на зв'язок улітку 16-го. Відтоді вже підросли двоє його дочок. Та одне лишається незмінним – відсутність батька. Те, що мене знає, що батько перебуває в полоні, а менше в мене була накануні свій день народження, вона каже, мама, а коли мій папа приїде? Кажу, ну, скоро прийде. Я ж їй визнаю, ну, наш дім там, де живемо ми, там і папа буде. Та коли це буде, відповіді на це питання немає. І шукати її, вочевидь, варто не в Україні. Родичі і цивільних, і родичі військових, вони живуть від дати до дати. Від Різдва до Великдня, з Великдня до Чемпіонату світу, від Чемпіонату світу кінця літа і знову там Різдва. Ну, таким, і так рік за роком. 27 грудня ми були готові помилувати і передати, звільнити 66 сепаратистів в обмін на 19 тих українців, які незаконно руками утримуються в тюрмах Донецька і Луганська. І от серед цих 19, за яких ми боремося, як першочергове звільнення, військові, які руками утримуються. Це і Коріньков, Пантюшенка, Глондар, Дієв, Іванчук, інші наші хлопці. Це цивільні, такі як Станіслав Асєєв, наш колега-журналіст. І це волонтери, це жінки, яких затримали за проукраїнську позицію. Станіслав Асєєв, про якого говорить Ірина Геращенко, у полоні вже понад рік. У 14-му він не виїхав із окупованого Донецька або був змушений доглядати за бабусею. Журналіст вирішив працювати там, на українській ЗМІ. Писав під псевдонімом Станіслав Васін. Та влітку 17-го його все ж знайшли бойовики. Катували і вибивали псевдозізнання. І скільки ще у донецьких підвалах, таких як Асєєв, достеменно невідомо. В нашому списку зараз вже 103 людини, було 102, зараз ще плюс одна людина. За роки окупації терористи жодного разу не дали можливості провідати українських бранців. Тим часом в'язнів щоразу більшає.
Велика кількість прізвищ, які вже 18-го року затримані, в березні місяці, наприклад, після обміну вже. Наймасштабніший за час війни обмін відбувся торік у грудні. Тоді з окупованих територій Україна повернула 74 людини. Процес тривав зранку і до пізньої ночі. На волі їх зустрічали родичі, військові, політики. Цю подію транслювали сотні українських і світових ЗМІ. На кадрах – квіти, обійми і сльози. Це не передати словами. І ще все одно не віриться, поки рідних не побачимо близьких. А далі затища. За цей рік не було жодного обміну. Мінськ. Остання зустріч тристоронньої контактної групи 2018 року. Українські переговорники роблять чергову спробу домовитися із Росією. І вкотре марно. Російська сторона не погоджується і тоді, і сьогодні. Пояснюючи, що це не відноситься до теми війни на Донбасі. Я навіть прямо запитав, ви відмовляєтесь від своїх громадян? Шанс на Новий рік ваші громадяни сім'ями зустрінуть, ну, ясна річ, що і наші. Ну, коротше кажучи, ні. Натомість росіяни та ватажки бойовиків пропонують свою хитру схему. Всіх встановлених на всіх встановлених. Окей, але є одна проблема, що Україна чесно відповідає на будь-який запит. Є така людина в тюрмі, так, ми підтверджуємо. А що відбувається на запити української сторони? Ми роками не отримуємо відповіді. І виходить, що у нас встановлених є тільки кілька там людей, да? І нам намагаються нав'язати схему, що от цих кілька ми, може, вам і віддамо, а за це вимагаються сотні. Ну, такого не буде, очевидно. Сьогодні Україна знову звертається з ініціативою, але вже до ОБСЄ. Зібрати всі сторони 27 грудня на відеоконференцію і ще раз повернутися до питання звільнення заручників. Та єдина людина, від якої це залежить, Путін. Вчора український журналіст питав його про умови звільнення полонених та моряків. Відповідь була короткою. Цим займається Медведчук за дорученням Порошенка. Але вирішувати це питання у Москві готові лише після завершення судових процесів, через які вирішили провести наших хлопців. Інна Томіна, Олена Бринза, Станіслав Кухарчук і Василь Мінавщиков. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».